Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. 24 першачкам, які позбавлені батьківської опіки, подарували шкільну форму та шкільне приладдя. Подія відбулася у рамках дводенного освітнього ярмарку. Перехід до нової української школи – ключове завдання сьогодення. Сьогодні дійсно будуть на сцені дарувати шкільну форму та спортивну форму, а також шкільне приладдя і відповідно із тими портфелями. Це те, що у свою чергу дає міська влада тим дітям, які, на жаль, позбавлені батьківського опікування. Тому сьогодні це саме буде їм вручатися як символ того, що вони вже стають на шлях шкільного життя. Багацький Олександр. Я хочу продемонструвати вам ті набори, які отримали наші першочки із цієї категорії. Форми вибирали самі батьки, приходили до магазину, вибирали розмір, зріст, колір, сорочки, костюма, спортивну форму. Цей весь набір, це, я вважаю, що дуже велике підспір'я для наших опікунів. Це, не знаю, я що. Папка на тетрадок. І що? Нозик. Это что? Краски, да? Или что? Это папка для труда, зайка. Папка для, да. Это линейка. Линейка. Еще что-то там. Дальше там. Краски. Я с опекуном, я ее бабушка родила. Я є опікуном, я її бабуся рідна. Софійка – моя улюблена онука, це перша. Я навіть не знаю, що сказати. Велике спасибі нашій владі, що допомогли нам в перший клас її супроводити. Бабуся також все приготувала. Бабушка теж все приготувала. Дуже приємно. Нам придбали найкрасивішу шкільну форму, яка тільки може бути у першачка. Дуже гарний рюкзак у Колі. Правда, Коля? Коля. Ми дуже благодарні адміністрації нашого міста. Ми дуже вдячні адміністрації нашого міста. Дітям дуже допомогли. Подарували і портфелі, і шкільну форму. Ми дуже дякуємо і нам дуже приємно. Ми дуже раді і нам дуже приємно. Рюкзаки та їх вміст оплатив міський голова Олександр Сянкевич, а шкільну та спортивну форму придбали за кошти з міського бюджету. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. 23 серпня у музеї суднобудування та флоту відкриється виставка «Археологія автострад». Експонати приїхали до нас із Кракова. Як потрапили до Миколаєва, за яким принципом добиралась експозиція і як монтується виставка – далі у нашому матеріалі. За цими дверима польські археологи готують до показу експозицію, експонатами якої є артефакти, знайдені під час будівництва дороги поблизу Кракова. Зараз у виставковому залі стоять фанерні ящики, коробки, поролон. В цій упаковці – експонати майбутньої виставки. Їх дістають і розміщують у скляних вітринах. Авторам виставки потрібно їх розкласти 600. Співробітник Краківського музею Альберт Заставний співставляє експонати з каталогами. З одного терену походить цей мідяний чекан. З іншого терену, з іншої території ми маємо цей мідяний чекан, мідний чекан. Під Краків привезено його з дійсніших Венгер. Він до Кракова потрапив сьогоднішньою територією Угорщини. Де został виконаний 6 тисяч років тому. І він був створений 6 тисяч років тому. Деякі зі знахідок вже зайняли свої місця у вітринах. Але вистава не складається тільки з експонатів, тільки... Виставка складається не тільки з експонатів. Інша частина – банери, де представлено понад 1000 фотографій, які розповідають про археологічні дослідження, які тривали з 97 по 2010 рік. Банери, екрани, вітрини поляки привезли з собою. Ми застали монтаж освітлення.
Це не є дуже легко, тому що експозиція складається з дуже багатьох елементів. І вони важкі. Це і вітрини. І фактично привозиться виставка сюди повністю, від А до Я, зі всім. Вимагає тільки залу і розеток для світла. І підготовка, щоб перевезти хоча б до території України, а перше місто, яке приймало, то був Львів, то це тривало рівно рік. Як розповідає співорганізатор виставки Наталія Вицещук, розмірковувала обрати Миколаїв чи Одесу. Музеї я вибирала, дивлячись територіально, і там, де я рахую, є наші найкращі знахідки. І просто це якось, щоб посприяло людям зрозуміти, що вони мають і як вони можуть це потім показувати. Тобто, як звичайний, дуже добрий приклад того, що маючи в себе, ви можете зробити те саме або краще. Миколаїв – останнє місто в Україні, де виставлятимуться експонати археології автострад. Далі артефакти повернуться до Кракова. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому у мене все. Я передаю слово студії «Нового дня» та своїй колезі Інні Савіцькій. І прощаюся з вами. Зустрінемося рівно за півгодини о 8:30. Гарного вам дня!